Всіх вітаю. Хочу звернутися відносно останніх заяв, які пролунали також відносно 18 числа, який мені надсилають люди зараз повідомлення, що 18 числа буде, що буде відбуватися. Як я розумію, буде відбуватися відче і повстання. На що я сказав свою думку, що віче і повстання – це, до речі, навіть різні слова в словнику відносно цього існують. І також я сказав, що віче проводили дуже багато з часів Майдану. Результат – вимушений перейти на мобільний зв'язок, бо я відійшов від... Я відійшов від модему, і зв'язок дуже поганий. Давайте я все повторю з самого початку. Я отримую багато зараз повідомлень відносно 18 числа, 18 листопада, що буде відбуватися на Михайлівській площі. Люди кажуть, що буде відбуватися відче і повстання. І що я можу сказати? Я пояснив свою позицію в першому самому відео, якому я відповів на звернення людини в білій балаклаві. І я сказав своє бачення. Я вважаю, що коли люди не організовані, навіть якщо це хороші люди, і в них є хороші побажання, то погані люди, які організовані і мають ресурс, вони цих людей переможуть. Це не означає, що в нашій організації є сувора абсолютна позиція відносно того, що окремі члени організації можуть робити, до чого долучатися. Окремі члени організації можуть іти долучатися до будь-яких заходів, лише щоб ці заходи, нагадую, не були в підтримку корупціонерів, в підтримку сепарів, в підтримку там Росії чи щось такого. Всі інші демократичні заходи в Україні – члени нашої організації, ніхто їм не вказує, ти повинен іти чи не повинен. Кожен повинен вчиняти так, як йому підказує його власна совість. У нас політика така. Тому звертатися до мене хоча б, наприклад, для того, щоб Рустам виведе своїх людей, такого не може бути, тому що ніхто нікого не виводить, люди, кожен приймає рішення самостійно. Це перше. По-друге, я перевірив, бо я не можу все відслідковувати, я перевірив ситуацію з тим, що зробили графіку, де використовували зображення білої балаклави, де сидить Люберець, ви пам'ятаєте цю світлину, яку Люберець пояснив, що вони це робили для того, щоб у Тарути взяти гроші на книжку письменника, який там теж на цій світлині, і використовували цю світлину для того, щоб зробити якийсь карикатуру чи шарж, де посередині знаходиться біла балаклава, потім вона там розчиняється в повітрі, і ми бачимо обличчя Тарути. Я повинен вибачитися особисто перед людиною в білій балаклаві і офіційно заявити про те, що немає в розвідці, в мене, там, по штабам, ніяких даних, які доказують будь-яке... співпрацю або якесь, я не знаю, там злочинні наміри між Тарутою і людиною в білій балаклаві. Тому за це я вибачаюсь. Я зараз дам розпорядження, щоб цей мультик, чи що це зробили люди, зняли з усіх офіційних засобів інформації, які мають відношення до нашого руху. Це неправильно. Це різновид брехні, і я хочу, щоб людина в білій балаклаві зрозуміла те, що я вже не раз пояснював. Люди навколо вас саме такі, як ви. Люди навколо вас – це українське суспільство. Я цих людей з штату Аризона чи штату Техас не привіз. Вони так вчиняють. Я вчу їх так не вчиняти. Зрозуміло? Тому... З цим треба розібратися, ми розберемося, звідки це пішло, хто
ну, скажімо так, був автором цього шарша, мультика, чи що це таке. Він є таким, що, я вважаю, чіпляє честь людини, яку, ну, можливо, навіть не знаю, хто це за людина, за білу балаклаву. Розумієте, що я маю на увазі? Тому це неправильно. І нульова толерантність до брехні повинна бути на словах. Ну, тобто, на дії, не тільки на словах. І я дуже незадоволений цим, що люди таке зробили. Таке робити не можна. Можна робити тільки тоді, коли є факти і докази. Фактів і доказів немає. Мені почали поясняти, що це було воно направлено якби для того, щоб нагадати всім, з ким Василь Люберець якби здоровкався, там обнімався і сидів за столом. На що я відповів, що тоді при чому тут біла балаклава? Білий балаклаві, якщо ви хотіли щось показати, щось комусь там продемонструвати. Калібри прилетіло, вибачаюсь, відволікає мене. Вибачаюсь за цю паузу таку. От, і на голову ж мені не треба сідати. От, і я вважаю, що це неправильно. Тому я прошу всіх, хто до цього має будь-яке відношення, прибрати цю інфографіку, цей шарж, цей мультик, чи що це таке. Бо він брудний честь людини, яку ви особисто не знаєте, і у вас немає ніяких фактів і доказів. Цього робити не можна. Що ще я хочу сказати? Моя думка відносно того, що буде відбуватися 18 числа, не змінилася. Я розумію, що є таке поняття, що скільки можна далі терпіти. Но кожного разу, коли люди виходили, користуючись лише цим, вони не здобували перемогу. Але вони здобували величезні жертви. Тому я прийшов до висновку, що треба нам зробити систему, розбудувати систему, яка зруйнує цю систему. Багато людей з цим не погоджуються, багато людей є емоційними, імпульсивними людьми. Нагадую, українці є одні з самих емоційних людей в світі, я можу порівняти лише з італійцями, всі інші набагато більш холоднокровні люди. І багато людей бачить в якомусь новому герої, наприклад, там, в білій балаклаві. І я кажу це не абсолютно без ніякого там негативного контексту, бачать шанс на визволення. Люди, як то кажуть, топаючи, чіпляються за соломинку. І я це прекрасно все розумію. Ну, як людина, яка ну, достатньо часу витратила на вивчення світових революцій, на вивчення різних історичних моментів, коли люди саме досягають перемоги, і людина, яка вивчила достатньо українські реалії, і новітню історію України. Моя думка не змінюється. Я вважаю, що з непідготовленими людьми, з людьми, які виходять і хочуть зробити все просто натовпом, це закінчиться не поразкою системи, а поразкою цих людей. І будуть жертви. Пан Білі Балаклаві в самому відео, де він мене критикує і ну, маю обґрунтування для цього, він каже про те, що ми будемо перевіряти лідерів саме тим, чи готові вони пожертвувати своїм життям. В цьому є здоровий глузд, але я вважаю, вважав і продовжую вважати, що досить вмирати за Україну. За Україну треба жити і вбивати своїх ворогів. Жити і вбивати своїх ворогів, коли ви беззбройними, неорганізованими вийдете на площу, і вас оточить знову ряди космонавтів, а по під'їздам будуть ховатися загони, маленькі підрозділи снайперів, це не жити і вбивати за Україну. Бо гинути повинні негідники. Гинути повинні негідники, а не порядні люди. Тому, може, я чогось не знаю, може, пройшлась якась організація цієї події, цього повстання, бо люди це називають повстанням, про яке я не знаю. Тоді повторюю, я лише оперую тим, що я знаю, я лише оперую тим багажом познань про цю подію, який я маю. Я можу бути
не правий, я можу помилятися. Далі. Людина в білій балаклаві конкретно заявила, що до кінця листопада усіх політув'язнених наших побратимів буде звільнено. Це дуже велика заява. Це дуже велика заява, це заява, за яку треба відповідати. Бо якщо 18-го ви збираєтесь і залишається 12 днів, щоб всіх звільнити, як можна людей всіх звільнити з Лук'янівського СІЗО? Ну, я це бачу лише як штурм Бастілії української, якою є Лук'янівське СІЗО. Чи готові ви до цього штурму, чи ви організовані, чи кожен знає, де знаходитися, що робити? Знаючи пана Василя Люберця, його так звані організаційні здібності, не хочу нічого про нього казати погано, як про людину, але як організатор, ну вибачте, ну пан Василь на рівні 5-річного хлопчика, як організатор. В нього все якби в голові повинно бути так, а насправді навичок нуль. Якщо ви все це продумали і організували, і зараз вам просто треба для цього масовка, повторюю, Рустам Ташбай вам не може цьому допомогти, тому що не може він закликати когось, а при цьому, як я сказав, під пальмочками в Америці знаходитися в безпеці. Морального права такого я не маю. Но члени нашої організації, кожне окремо має право приймати рішення. І якщо люди вирішать долучитися, це їх вибір. Ну я нагадую вам, шановні друзі, при цьому вибачаючись за якісь там ну, неправильні, абсолютно неправильні вчинки, наприклад, з цим мультиком з білої балаклави, я вам нагадую, що якщо у вас нічого не вийде, якщо це буде знову новим пшиком, якщо слова красиві про те, що до кінця листопада всі побратими будуть звільнені, як мінімум ті, що знаходяться по київським СІЗО, якщо цього не відбудеться, то ви розумієте, що ви знову зільєте це все в каналізацію, ви знову докажете українській нації, що все це будь-які намагання спротиву, вони просто будуть безрезультатними. Кому це допомагає? Подумайте самі. Я думаю, люди теж розміркують. Це все, що я хотів сказати. Я бажаю успіху. 18 числа будьте дуже обережними, хто піде. Будь ласка, не ходіть поодиноці, не розходьтеся поодиноці. Одне одного пильнуйте. Тому що я впевнений, що це також може бути прекрасний привід для полювання за активістами. Подивимося, час все розставить на свої місця. Но чим більше люди будуть розчаровуватися в аматорських діях, тим більше вони будуть дивитися в сторону тих, хто пропонує професійні, системні, організаційні дії. Дякую за увагу і на цьому в мене все.